Звістка про те, що нашого земляка, працівника ХС Олександра Марчука, поранено на фронті, облетіла Нетішин. Військовий після госпіталя проходить відновлення у міській лікарні. При зустрічі ми передали вітання від атомників і небайдужих нетішинців та розпитали про те, що болить усім нам. Після червневого призову Олександр 2 місяці проходив навчання у Харківському університеті повітряних сил. Закінчив сержантську школу з високим балом. Отримав сертифікат на командира бойової машини зенітно-ракетного комплексу «Стріла-10». Якось так працює система – вчать на одне, а попадаєш зовсім в інші реалії. А попав я в штурмовики, у 80-ту славну нашу бригаду львівську, окремо десантно-штурмову бригаду. Ось. І попав я туди командиром відділення. У підпорядкуванні головного сержанта взводу 30 чоловік особового складу, переважно хлопці із Західної України. За плечами весь схід та південь, дуже важкий донецький напрямок. 80-та бригада з перших днів війни на сході. Останні бої, де земляка було поранено, проходили під Кремінною. Там було справжнісіньке пекло. Зробив собі місце для ночівлі. От в таких умовах ми будемо сьогодні ночувати і обороняти Донеччину вже. Заходячи на позицію ми зі своїм відділенням, виходячи з нього через добу, нас 5 вже було 300-х, різної категорії складності поранення. А люди, які нас міняли, це були бійці 2-ї роти от нашого батальйону, то їх із 8 чоловік, які вони зайшли, 7 300-х, 1 200-й. Наш співрозмовник говорить, є хвилини, коли тобі найважче. Коли вони тебе відрубують від твоїх друзів, від командування, ну практично від для тебе то весь світ, ось, і починають по тобі злупити з усього чортівки можна. Крупнокалібна артилерія, міномети 120-ті, коли це все зупиняється, гради працюють, коли немає градів, там смерчі працюють. Ну, саме важче – це випросити у Бога якоїсь допомоги, тому що крім нього тобі там ніхто не допоможе. Фосфор. У такі моменти, відверто зізнається військовий, там немає жодного атеїста. Аби більше зрозуміти позицію місцевих, Олександр підписався на всі канали Вугледара, Кремінної, Соледара, Бахмута. Ділиться, Донеччина – складний регіон, переважно з проросійськими поглядами. А от Херсонщина при звільненні зустріла українських військових обіймами. Були дуже здивовані люди нас взагалі там, не знаю, ще не встиг з машини вийти, вже тобі пироги несуть там, питаються накормити, от, є хороше ставлення. Але згадав один момент, от іменно цей район Кремінної, Бахмута, Донеччина, то хто там нас приймає нормально, що дійсно це молоді діти маленькі. Це підлітки, от коли ти їдеш, вони там кричать «Слава Україні!», руками машуть. От від них таке ми бачили. Від дорослих такого не зустрічав, не скажу. Нетішинець постійно на зв'язку з побратимами. На жаль, уже з нових багато втрат. 2 лютого загинув командир роти. Йому не було й 22. Якби не страшна війна, то фейкову інформацію про загибель самого Олександра Марчука, яку ворожі пропагандисти виклали на одному із своїх каналів, можна було б вважати непорозумінням. Цинізму орків немає меж. Через 2 дні, все зваживши, її оприлюднив сам боєць. Якась така злость на них виявилася, що їхня пропаганда не брезгує на будь-якому рівні працювати. Їм треба віддати должне, що вони намагаються таким чином якось вибити нас з нормального життя, ось, розстроїти, розсередоточити. Ось. Ну, мені це смішно здалося. Коли моя родина це побачила, вони перелякалися. Я думаю, це все заживе. І хотілося б думати так, що вони можуть ще не раз так писати, а я буду їх постійно розчаровувати. Допомога захиснику надходить і від колег по цеху вентиляції і кондиціювання. Хлопці, з якими працював колектив, жінки, які там у нас працюють, ну, взагалі на зв'язку, смски шлють, у вайбер там скидають, якісь там фотографії, привітання до свят, гроші якісь там зібрали, дали. Багато нетішинців відгукнулися на складну ситуацію із пораненням земляка. Допомогли, хто чим зміг. Навіть не очікував їх побачити допомогу, але різні там, від 50 гривень аж там до 5 тисяч були такі, знаєте, ось допомога. То я, щоб там не задумуватися, хто саме там чи вибирати, я взагалі вважаю, що я довжен кожному нетішницю, мабуть, за цю допомогу. Ну,
я зможу їм відповісти тільки на полі бою. Однак це ми у неоплатному боргу перед Олександром Марчуком, тисячами військових, що захищають нашу землю, тими, кого немає серед нас, перед їх родинами. Ця війна дається високою ціною для кожного українця. Я дуже хотів би ще в Крим зайти. Я думаю, що Крим – це буде остання точка нашої перемоги. Тут хочеться побачити всю нашу перемогу. Бажаємо герою якнайшвидшого одужання та зустріти перемогу України в сімейному колі із найдорожчими людьми.